Свято першого дзвінка влаштують у 6 школах Кропивницького. У 32 міських школах уроки 1 вересня проведуть онлайн. Всього у місті 38 шкіл, яких навчаються 26 тисяч учнів. Це інформація від начальниці управління освіти міськради Лариси Костенко. Є певні перестороги щодо проведення очно 1 вересня. Ми отримали відповідні документи, тому вони були розіслані на заклади освіти. Більшість будуть працювати в цей день дистанційно. Деякі заклади по деяким класам, там де немає пересторог, вони будуть працювати очно. Але таких закладів всього 6, і це тільки в основному початкова школа. Каже, укриття відсутнє в одній з 38 шкіл Кропивницького. Для учнів цієї школи навчання організували у сусідній. У нас в школах зараз майже 14 тисяч місць в укриттях. Управлінню освіти вдалося зробити 20 найпростіших укриттів. 25 проблемних укриттів буде зроблено, і ці місця будуть додані і на 1 вересня 2024 року. За словами Лариси Костенко, навчання у всіх 38 міських школах розпочнуть очно з 4 вересня. У частині шкіл буде змішана форма навчання. Цифри ще коливаються. Так, на змішаному форматі останні цифри були 8, потім 10. Ще сьогодні приймають укриття, які ми тільки підготували. Чисто дистанційного навчання, як було раніше, у нас не буде. Тому деякі класи будуть не всі дні в школі, наприклад, 4 дні в школі, потім будуть по графіку. Відновлюємо роботу груп продовженого дня, також відновлюємо роботу харчоблоків. Говорить, форму навчання кожна школа може визначати самостійно, в залежності від кількості учнів та місць в укриттях. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.